об'єктиві з Марією Шепель. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про те, якою повинна бути політика України. І з нами громадський активіст, координатор Львівського Євромайдану Роман Брезіцький, член наглядової ради при головному управлінні МВС у Львівській області Наталія Куба та економіст Володимир Харко. Що ж, ми говорили про подорожчання цін. Так, Володимире, розкажіть, власне, як ось це зростання цін стабілізує, впливає на стабілізацію української економіки, тобто на наповнення держказни. Насправді, зростання цін має певний позитивний аспект в чому? В тому, що зростає автоматично надходження з податку на додану вартість. З одної сторони. З іншої сторони, зростає імовірність зростання прибутку. І відповідно, податку на прибуток. От. Але є і негативні наслідки, це економічні наслідки. Це зниження обсягів споживання. А зниження обсягів споживання – це зниження рівня життя населення. От, тобто це є і негативна сторона, коли говорити загалом про зростання цін. Скільки часу українцям ще доведеться терпіти, ось постійно перебуваючи в такому стані неспокою в українській економіці? До того періоду, допоки структура економіки не буде відповідати середньоєвропейським вимогам. Проблема зростання цін і зміни цін в різних галузях економіки пов'язана саме зі структурою економіки. От ми маємо переважання важких виробництв, які є прожорливими щодо енергетики, які не забезпечують відповідних екологічних стандартів, не забезпечують соціальних стандартів. І в принципі, вони і не є, якщо брати загалом сучасні вимоги економічні, вони не є потрібні, вони є обтяжливі. Більшість шахт є збитковими. Це є проблема для державного бюджету. Тобто, задля того, щоб люди захотіли бути шахтарями, всі інші повинні їм за це платити. Виникає просте запитання, а чи це потрібно для економіки? Чи простіше їм платити за те, що вони будуть сидіти вдома безробітні і займатися якимись корисними речами для себе якийсь період часу, поки там і створити умови, щоб там створили сучасне виробництво і взяли їх там на роботу. Тобто виникає просте питання. Але це, зрозуміло, річ, болісні процеси. Люди привикли, люди знають, що цей факт дозволяв їм отримати більший дохід у суспільстві, ніж серед інших фахів. Тобто є оці певні ментальні обмеження. От. І саме тепер, коли змінилася влада, саме тепер, коли відбулася революція, коли народ в більшості готовий до змін, ті зміни можна реалізувати. Тобто є оцей кредит довіри для тої самої, сказати би, шокової терапії. Тобто люди готові терпіти. Плюс, якщо взяти воєнні умови, тобто умови війни, вони також спричиняють до того, що люди готові терпіти економічні негаразди задля налагодження якихось мирних взаємин. І це також потрібно використати для політиків, щоб провести оці реформи, в тому числі економічні, в тому числі структурні. І тоді ми зможемо спокійно відігравати роль не прохача на тих чи інших ринках, а відігравати роль модератора ринку. Оскільки ми знаходимося в центрі Європи, ми можемо самі задавати тон на ту саму моду структури економіки, якою вона повинна бути. Ми можемо самі задавати тон на систему взаємин, бо ми країна-транзитер, між тими чи іншими, між Заходом і Сходом, між Північю і Півднем. Тобто це в нас перевага мала би бути. І щоб це стало перевагою, потрібно швидко проводити реформи, насамперед структурні. Тільки тоді ми зможемо не купувати енергоносії, а виключно їх продавати. Дякую, пане Володимире. Пані Наталю, так, повертаючись до реформи правоохоронних органів, які приклади в світовій практиці, можливо, так? Приклади країн, які ось успішно реформували правоохоронну систему, тобто чий досвід можна позичити нам?
Ну, як в будь-якому випадку, просто взяти і позичити чийсь досвід ми насправді не можемо, так? Тому що наша ситуація, вона відрізняється і від країн, навіть таких найближчих до нас, можливо, по якихось таких концептуальних і системних ознаках. Тобто, наприклад, це Прибалтика, так? Це та сама Грузія. Тобто, нам треба брати якісь найкращі компоненти з їхніх практик, так? І реалізовувати їх в себе за умови того, що ми дійшли, насправді, ну, такого критичного рівня, якби, оцієї нездатності системи, так? Тобто, що ми мусимо підходити з дуже-дуже різних таких боків і синхронно змінювати ці всі компоненти. Тобто, наприклад, якби взявши з Грузії, так? Тобто, приклад зміни повністю кадрового наповнення, так? Ми повинні змінити тим самим чином і, наприклад, показники ефективності роботи правоохоронних органів. Тобто, йдеться насправді про дуже-дуже-дуже такий великий перелік змін. І я думаю, що якщо вдасться нам зреалізувати план по втіленню пілотної моделі реформи, пілотного плану заходів реформування міліції у Львівській області, ми зможемо на основі цього цю модель поширювати і на інші області, так? Тобто так само, як була поширена модель, наприклад, проговорення з громадськістю кандидатури очільника головного управління МВС у Львівській області. От. Насправді, якби наша роль, так, в цьому процесі, це не лише контролювати, так, тобто контролювати виконання, але і та сама готовність, так, тобто готовність ініціювати, моніторити ці реформи, задавати якісь певні результати і спостерігати за їхнім виконанням і відповідно реагувати, якщо якісь передбачені речі не виконуються. І насправді я думаю, що якщо покроково, так, тобто якщо покроково втілювати цю системну реформу, так, ми можемо досягти якихось конкретних результатів. Власне, розкажіть детальніше про пілотний ось цей проект реформування, власне, на прикладі Львівської області, так? Коли він має початися, як він виглядає? Тобто, от що там? Насправді, він би мав початися от вже десь в середині наступного місяця, так? І перший крок дуже великий вже насправді зроблено, так? Тобто налагоджено певний контакт, так? Тобто певний створено комунікаційний майданчик з керівництвом головного управління, і наступним етапом мало би бути створення певних робочих середовищ, так? Для того, щоб ініціювати вже якісь експертні напрацювання і втілювати якісь конкретні зміни. Звичайно, що при зміні будь-якої системи має першим кроком бути аудит, так? Тобто що ми бачимо, що ми фактично, да, тобто яку організацію, яку систему ми приймаємо, так? Тобто для того, щоб ми могли закладати конкретні якісь індикатори змін. Аудит фінансовий, аудит кадровий. Так? Далі це, власне, зміна, ну, в якихось конкретних таких напрямках. Так? Тобто це є громадська безпека, це є співпраця з місцевим населенням, це є ДАІ. Так? Тобто, наприклад, якщо стосується такого дуже болючого, насправді, питання ДАІ, це, ну, якби, наприклад, зміна загалом структури і підходу до роботи цього відомства, тому що, ну, дуже дивно, так? Тобто, коли один міліціонер відповідає за тротуар, а інший за дорогу, так? Тобто має бути якийсь інший підхід і інше підпорядкування. Зміна моделі фінансування, тому що, ну, теж ми не можемо казати, що людина має надавати якісну послугу з охорони права і в той самий час не отримувати за це якоїсь винагороди, так? Це є зміна, власне, кадрового наповнення, а як може відбутися ця зміна якісно? Ну, тоді, коли громадськість безпосередньо цей процес контролює. Тому в атестаційній комісії, в певні, скажімо, там процеси прийняття рішень мають бути інтегровані представники громадськості, делеговані громадськістю для того, щоб приймати також ці рішення і не дорадчо впливати, а конкретно, так, тобто на заповнення якихось конкретних певних посад. Окрім того, це є і впровадження, ну, оці от нові показники, про які я говорю, так, тобто паличкова система, вона має насправді, ну, відійти, так, тобто має бути орієнтація, якщо ми говоримо про те, що правоохоронці забезпечують якусь певну послугу, так, тобто певну річ для громади, так, то громада є фактично їхнім клієнтом, так, тобто саме, скажімо, якісь соціальні опитування, так, тобто якась відкрита взаємодія, вона має показувати, що насправді є результатом. Тому що зараз система, вона закільцьована сама на собі. Тобто і нормативна база, і якісь, скажімо, там концептуальне бачення, і професіоналізм і компетенція, вони всі от
скажімо, перебувають от в такій певній закритій структурі. Тобто, що ми от зараз вже зробили потрошки, так? Тобто, і далі оці покрокові системні зміни, вони мають цю систему відкрити насправді, так? Відкрити і розгалузити її між, скажімо, іншими якимись напрямками, залучити громадськість всередину, а правоохоронців зорієнтувати на громадськість. І якби одним теж з таких цікавих компонентів цього плану реформ є так званий підхід community policing, так? Mm-hmm. Тобто, коли, скажімо, здатність локального якогось там правоохоронця співпрацювати з місцевою громадою, це є компетенція, яка від нього вимагається, так? І він повинен, так, співпрацювати, комунікувати, спільно проводити якісь заходи з активними середовищами на території, на якій він працює. Окрім того, працювати для підвищення обізнаності місцевого населення щодо порушення прав, щодо якоїсь співпраці в плані громадської безпеки. Тобто тут насправді дуже-дуже багато таких от компонентів, але звичайно, що починається все просто з перевірки. І це, ну, дуже непросто, так? Тому що якби змінюючи один компонент, ми маємо, скажімо там, да, тобто інший компонент такий, як є, так? Тобто, ну, от поки що не впроваджені громадські активісти в структуру атестаційних комісій. Тобто кадри залишаються насправді ті самі, і ми не можемо покладатися тільки на одну людину, так? І їй якби вручати от в руки всю відповідальність, так? І якби, ну, не зможе вона зреалізувати цього, не спираючись на певну налагоджену структуру і систему, там, де люди є носіями тих самих бачень, тих самих компетенцій, які вимагає цей суспільний запит. Дякую, пані Наталі, так, Роман. Я б, можливо, до цього додав, дуже важливо. Думаю, що нам найкращий досвід реформування правоохоронної системи – це досвід Грузії. Хоча, звичайно, ми, Україна, держава, така, ну, неординарна, і ми повинні враховувати всі цінності, підходи, світогляди українців. Але кілька з них, котрі були проведені в Грузії, дуже правильні. Насамперед, просто було одразу змінено тотально, насамперед, керівницький склад міліції у Грузії. Так? Отже, це старі зв'язки, коли були напрацьовані руками корупційні, покривальницькі, лобійські, були змінені одразу. Тобто соціальні зв'язки були розірвані. І це дуже правильний хід. І те, що ми мали в Одесі, де міліція не була одразу замінена, і відбувся зв'язок між нею і цими середовищами, які фінансували терористів, а це все ж таки, напевно, було середовище Януковича, ми бачимо, як там міліція сама покривала цих терористів. І одразу після наслідку багатьох жертв такої трагедії, тоді вже міліція була замінена. Це дуже неправильно. Люди очікували, ну, скажімо, підходу Яструба різко. Люди очікували бліцкрігу, фактично. Тобто одразу різкі рішення, заміна міліції. І зараз ще багато кадрів, тим паче на Сході, лишається на місцях. Це для нас просто немислимо. І тут же ж навіть потрібна молодь для того, щоб реактивно діяти. Навіть те, що ми очікували від Порошенка, прийшло перший тиждень. Ми очікували одразу чітких рішеннях по АТО. Отже, перше, це є заміна кадровості, котра вже повинна була відбутись. Друге, в Грузії почали працювати над відкритістю, переселивши їх в прозорі приміщення, і над культурою поведінки з людьми. Це дуже правильно. Ми ось недавно навіть йшли колоною, вшановували пам'ять Небесної Сотні, і я сам на власні очі побачив некультурне спілкування між міліцією і водієм. Можливо, цей водій не був активним майданівцем, але я відреагував абсолютно інакше. Далі. Значить, також був зменшений особливо персональний склад міліції за рахунок зменшення кількості, але покращення якості, тому що обмундирування і оплата праці стали на вищому рівні, але держава почала більше вимагати від цього працівника міліції. А з іншої сторони, вони вдосконалили кримінальне законодавство, оскільки підняли покарання щодо вчинення тих чи інших правопорушень. Тобто той, котрий це хотів вчиняти, він також цього боїться. Через те ця система там стала доволі кращою, і ми можемо врахувати досвід Грузії. І позитивні кроки Порошенка – те, що він справді залучає грузинських реформаторів до себе. Через те ми очікуємо. І щодо кредиту довіри, оскільки він також цього стосується, дуже важливо наголосити, і ми також про це говоримо, що цей кредит довіри є вичерпний. Через те питання другого Майдану, третього Майдану не хотілося би, але дуже зараз відверто гуляє в неформальному просторі спілкування. І навіть те, що люди вийшли на Майдан, там їх було близько тисячі, більше, люди готові. Люди до всього дуже відчувають і дуже критично відносяться. Через те кредит довіри вичерпний, він великий. Ми втратили територію, це Крим.
відверто. Ми платимо більше, не тільки в маршрутках, а й скрізь, так, паливо і так далі. Так? У нас є проблема із фінансуванням багатьох видаткових напрямків бюджету. Проблем є багато, але ми готові терпіти, тому що ми чекаємо, чекаємо надії нового президента. Але ми хочемо, насамперед, таке ну, активістське середовище, у нього таких бліцкригових підходів. Тобто ми хочемо, ну, зрозуміло, вже й негайно це важко, але ми хочемо їх бачити, і ми надіємося, що вони такі будуть. Так, повертаючись до економіки, пане Володимире, Росія припинила поставку так газу в Україну. Що це означає для України? Так, як Україна виживатиме без російського газу? І якось це вплине, власне, знову ж таки, на ту саму економіку України? За даною структурою економіки, це означає, що взимку, щоб вижити, так, Україні, потрібно буде зупинити цілий ряд виробництв. От, за даного стану економіки. Якщо ухвалювати рішення блискавичні, наприклад, щодо енергоощадних технологій, зрозуміла річ, що це потриває року півтора, не менше. Але це дало би змогу різко знизити споживання газу того самого. Приклад простий Польщі. Польща споживає 15-16 мільярдів кубометрів газу, а обсяг валового продукту в них утричі вищий, як в Україні. Ну, про що говорити? Україна видобуває в середньому 20 мільярдів кубометрів газу. Чи повинні ми бути залежні від Росії? Звичайно, ні. Але знову-таки ключ розуміння – це в тій структурі економіки. Тобто ми маємо ті прожорливі виробництва, які ну, не потрібні в принципі для сучасної економіки. І тому, звичайна річ, за тих умов Росія це усвідомлює, вона діє швидко, що зима може стати найважчим періодом для України. Тобто, якщо не налагодять отих взаємин щодо газового питання. Хоча існують інші радикалістські ідеї, також в середовищі, в тому числі Майдану. Кажуть, ну давайте перекриємо трубу для Європи, хай вона задумається, що ми щось вартуємо. Зрозуміло, що це такі більш емоційні речі, так? От, хоча, можливо, вони мають право на існування. Якщо немає адекватної реакції країн-гарантів, то, можливо, треба заставляти їх реагувати. Можливо, хочеться сподіватися, що новообраний президент швидко сформує і підпише цю нову угоду щодо гарантій безпеки з надання військової допомоги на зміну Будапештському меморандуму. От, хочеться сподіватися. І тоді або Росія зупиниться, або її будуть з їхніми ж методами принуждати к міру. Пригадайте, то їхній улюблений термін. Але сьогодні вони саме до того спонукають світове співтовариство. В тому числі у питаннях газової сфери. От, які можливі позитиви в цьому питанні? Перший позитив, який можливий, при припиненні транспортування чи постачання газу, це встановлення єдиної ціни для Європи. Тобто Європа змушена буде об'єднуватися і встановлювати єдиний спільний контракт з визначенням плеча постачання. Так? Контракт на межі України, Росії, ціну газу на межі України, Росії. Це перший чинник, який може стати позитивним для України. Інший чинник, який може стати позитивним, це проведення цього арбітражу міжнародного щодо питання ціни газу. А що це означає? Що Росія змушена буде на цей арбітраж подати усі контракти, в тому числі і ті, що були з грифом таємно, щоб довести обґрунтованість тої чи іншої ціни. Проте варто зауважити, що за новітню історію, чи загалом за історію функціонування «Газпрому», ні разу не доходило до суду. Тобто завжди «Газпром» завжди випереджував події суду. Ні, це не вперше ми подаємо в суд. Тобто держава подає в суд на «Газпром» на несправедливість контракту. Польща подавала, і до суду не дійшло, ціну знизили. І цілий ряд інших країн європейських. Тобто ми не перші. А це вселяє надію, що, звичайна річ, арбітраж стокгольмський буде на користь нашу. Чому? Тому що психологія юридичної поведінки їхніх суддів, вона все-таки ґрунтується на британському прецедентному праві. Тобто на праві прикладу.
От. І тому зрозуміли річ, що вони будуть яке рішення ухвалювати? Подібне, яке ухвалювалося, якщо дійде до рішення. От. Якщо дійде до розгляду контрактів, можливо, ми ще отримуємо якісь цікаві, цікаві деталі тих контрактів. От, хоча я сумніваюся, що Росія схоче це відкривати. Скільки, і тому часу, це гра. Скільки часу це може тривати? Ось, власне, Росія, звичайно, схоче тягнути, дотягнути до зими. От. І тут залежить від фаховості, з одної сторони, наших юристів-міжнародників України, а з іншої сторони, від бажання європейських структур. Тобто, чи будуть ставити питання щодо України розгляд цього питання в чергу, чи будуть ухвалювати рішення щодо позачерговості розгляду цієї справи. Тобто це також залежить. Але це вже процедурні питання, які, на які зараз дати відповідь ну, ніхто не зможе. Тому що є консультанти, юристи і, так, і інші поважні зі сторони «Газпрому». От недавно була інформація, що консультували вже «Газпром» німецькі фахівці. Тобто це експертне, так би мовити, середовище, хто яких експертів найме і з яким досвідом. От, і як вони зможуть в Росії інтерес затягнути процес, в Україні інтерес пришвидшити цей процес. Тому як воно відбудеться, ніхто не скаже на даний момент. Так? Але інтерес політичний в Росії затягнути, в Україні якнайшвидше вирішити. Зрозуміло. Будемо сподіватися, що час зіграє на нашу користь, і арбітражний суд теж зіграє на нашу користь, так, і нарешті ситуація в країні стабілізується, так? Тобто, будемо сподіватися, що нарешті старі політики дадуть дорогу молодим, що усі реформи будуть вдаватися швидко, і ціни нарешті, ну, ціни хай не падають, хай зарплати ростуть, так? Будемо так, так говорити, і нарешті українці зростає добро спокійними, так. Що ж, будемо прощатися. Так, сьогодні з нами були координатор Львівського Євромайдану, громадський активіст Роман Брезіцький, член Аглядової ради при головному управлінні МВС Львівській області Наталія Куба та економіст Володимир Харко. Дякую вам, що прийшли. Дякую. З вами була Марія Шепель. Побачимось.